мобільний телефон. Заблоковано. Грошові кошти є там? Є. Діставайте грошові кошти. Ти можете пояснити? Яким чином ви їх отримали? Зараз бачу, подивіться, прошу. Вам роз'яснюються ваші права та обов'язки підозрюваного. Проводжу обшук в рамках кримінального провадження за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбачено частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Кажемо, мобільний телефон буде вилучено. Діючи з корисних мотивів організував незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Грошові кошти отримані за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Я отримала деньги, але за що їм, я не знаю. Ані є в квартирі, що знаходяться? Ви можете їх показати? Я спустилась на паркінг, забрала. І освічені ультрафіолетовою лампою, бачу яскраве зелене свічення банкнот. Зелену фарбу. Оперативники управління міграційної поліції Одещини викрили засновника благодійного фонду та його спільника в організації незаконного переправлення призовників через державний кордон України. Зловмисники обіцяли українцям призовного віку так званий «зелений коридор» до сусідньої країни, оминаючи пункти пропуску. Сума таких послуг коливалася від 6 до 10 тисяч доларів США. Заходи проводилися із залученням слідчих Одеського районного управління поліції номер 2 під процесуальним керівництвом Біляївської окружної прокуратури та за силової підтримки спецпідрозділу КОРД. Правопорушників затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм інкримінують злочин, передбачений за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Слідство триває.